БТРи, самохідні гаубиці і безліч інших машин війни – це трофеї, що днями дісталися бійцям 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Росіяни не шкодують своєї техніки і полишають її на полі бою, тікаючи під натиском наших бійців. Селище Соснове було звільнено в ході наступальної операції наших військових. Населений пункт всіяний залишками ворожої техніки, а позаду мене стоїть російська реактивна система залпового вогню «Ураган», яку знищили наші артилеристи. Заправщик стоїть, КАМАЗи, Урали для лічного составу. Тобто тут багато техніки, БТР там далі стоїть, спалений. Відступаючи від села, російські солдати кидали і розбиті машини, і взагалі непошкоджені. Наші взяли, хлопці добрі, танк Т-80, взагалі на ходу, з топливом, все як полагається, і БТРи. Покинутої техніки взагалі-то багато. Якщо машина суттєво постраждала під ударом наших артилеристів, її розбирають на запчастини. Тут є хороший мотор і пусні колектора, і генератори, і так далі, тобі хочемо забрати його собі на цей, на запчастини. Потім ці деталі ремонтники використовують, аби повертати до життя іншу пошкоджену техніку. Ми встановлюємо техніку, ремонтуємо, щоб наші хлопці мали на чим їхати. І якщо є якісь трофейна техніка, так же само її встановлюємо і віддаємо на передок. Ось одна з майстерень, де просто на наших очах ремонтують не ворожу, свою техніку. Це бронетранспортер М113. Подарунок від Сполучених Штатів Америки. Наша задача максимально швидко і якісно машину зробити в найкоротший термін. І відправити хлопцям на передок, щоб вони могли виконувати бойове завдання. Дмитро ще півроку тому був учителем фізики, а зараз допомагає ремонтувати пошкоджену техніку. Почалась війна, пішов добровольцем у Збройні Сили України. Зараз тут працюю автоелектриком, допомагаю електрику, проводимо, де треба. Ми застали хлопців за роботою у майстерні. Втім, нерідко їм доводиться працювати мало не на полі бою. Бригада виїжджає ближче до бойових дій. Робить швидкий ремонт, там заміну гусениці, заміну катка. Такий ремонт ми робимо, скажімо так, швидко, ми це вже навчились робити. Завдяки професійній роботі наших ремонтників пошкоджена військова техніка повертається на фронт на ходу. І знову її броня дарує захист нашим бійцям, а її зброя нещадно б'є в бік позицій російської армії. Євген Онопрієнко, Олег Дудка, Марія Бібік. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».